Коли навіть найближчі люди не жаліють, то що вже казати про чужих? На Закарпатті вкрай жорстокий напад на подружжя. Двоє в масках увірвалися в будинок пенсіонерів. Збиткувалися з бідолашних, як уміли. От нещасні люди і віддали все, що мали, бо життя дорожче. Але чи пощастило їм вижити, і чи вийшли правоохоронці на слід розбійників-садистів – страшна історія. Ну, я вам не можу сказати, як то було страшно дуже. Коли до вас торкається страхіття такої величезна людина, хапає вас за руки, товче вас по голові. 63-річна жінка вже ніколи не забуде ті моторошні миті життя, які здавалися вічністю. Без сліз навіть говорити про це не може. Того вечора до подвір'я пенсіонерів під'їхали невідомі. В хаті була лише жінка та 68-річний чоловік. Подружжя не встигла навіть зорієнтуватися в тому, що відбувається, як на них напали непрохані гості. Нападники одразу кинулися на приголомшених жертв із кулаками. Все, чого хотіли – гроші. Він мотав мене тут, топтав мене, пов'язав мене. Іди показуй, де гроші. Бідолашні довго не пручались, бо життя дорожче, і віддали всі заощадження. Я віддала всі гроші, що ми мали. Що було робити? Тоді кати зачинили побите подружжя в машині та втекли. Коли бідолашним вдалося звільнитися, вони одразу ж викликали поліцію. Поліцейські довго не барилися і зрештою з'ясували, хто ці бандити і звідки приїхали. Злочин вчинили двоє раніше судимих жителів Донеччини. Поліцейські провели масштабну оперативну роботу, залучили до розкриття злочину співробітників кримінального аналізу, які за допомогою системи відеоспостереження проклали детальний маршрут руху зловмисників. 53-річного підозрюваного вже затримали спецпризначенці, а от його 26-річного спільника ще шукають. Руки на голову, руки. Ноги розкинув. Затриманий вперто не визнає провини, втім суд все одно відправив його за грати, поки лише на час слідства.